У Дніпрі водій маршрутки побив ветерана АТО. За законом, учасники бойових дій мають право безкоштовно користуватися міським транспортом. Але під час карантину в Дніпрі це право обмежили. Ветеран обурився і принципово відмовився платити. Водій у відповідь накинувся на нього із дротом. Чим усе закінчилося, Юлія Люберчук розповість. Вот это то, что у меня на лице, это результат. То, что он мне бил, это он уже кулаками наносил мне удары по голове. Синець та подряпини під оком і розбитий екран телефону. Так закінчилася поїздка у маршрутці для атовця Петра Кошеленка. Днями чоловік повертався додому близько 8 вечора. Та комісія з надзвичайних ситуацій у Дніпрі на час карантину скасувала безкоштовний проїзд для пільговиків у години пік. Петро каже, принципово не збирався платити і показав посвідчення. Пішов на свободне місце, сів. Ей, платить будеш? Глушить машину і говорить, я нікуди не поїду. І в салон говорить, розбирайтесь з ними самі. Вся маршрутка почала мені висказувати, який я жадний, який я наглий. Чоловік розповідає, по тому водій все-таки рушив із місця, але з матюками. Коли Петро вже виходив із маршрутки, спробував зробити фото кермувальника, щоб поскаржитися керівництву на його поведінку. А той кинувся у бійку. Достають проволоку якусь, ну я думав монтировка. Ну, а это оказалась проволока. И выбегает и наносит мне уже 3 удара. Я перехватил эту проволоку. И когда я его начал придавливать и уже на землю его опустил, я завис на руках. Меня держало 3 человека каких-то. Петро служив у полку «Дніпро-1», пройшов піски Красногорівкою Іловайськ. Каже, найбільше його обурила навіть не поведінка водія, а те, що пасажири стали на його бік. Возмущення, що люди, які були в маршрутці, приймають сторону завжди негатива, що ми для них погані. Про конфлікт одразу дізналися в АТП, яке обслуговує маршрут. Водія знайшли наступного ж дня. Тамтешній директор нині на лікарняному, тому телефоном вікнам пояснює – винним вважає свого підлеглого. За інструкцією, той мав не руки розпускати, а негайно повідомляти про будь-який конфлікт керівництво. Якщо у тебе немає такої можливості, це дійсно конфлікт якийсь, ти визиваєш, ти дзвониш 102, визиваєш поліцію і чекаєш прибуття наряду. Все. Нині з іншими кермувальниками провели профілактичні бесіди. В АТП кажуть, учасників бойових дій розпорядилися возити безкоштовно. А того самого водія відсторонили від роботи на час службового розслідування. Тим часом правники певнять, рішення комісії з надзвичайних ситуацій про обмеження проїзду для пільгових категорій неправомірне. До юристів уже надійшло кілька звернень від атовців. Вони пішли до суду і отримали 2 ухвали про визнання рішення незаконним. Така практика почалася ще торік. У 2020 році також була така сама ситуація, один в один, в місті Рівне. Також само обмежували пільговиків, було обмеження їхнього права. І є позитивне рішення суду на користь ветеранів. І мені дуже складно повірити в те, що органи місцевого самоврядування не розуміли, до яких наслідків це може бути. Обмеження щодо проїзду пільговиків у дніпровському транспорті мають скасувати вже завтра. Юлія Любарчук, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ. We'll be right back.